Друзі, а ми продовжуємо розбирати теми, які заявлені в нашій програмі. До прикладу, зараз поговоримо про орієнтири у менеджменті ЧМТ на рівні нейрореанімації, огляд вітчизняних стандартів та сучасних міжнародних настанов. До слова запрошуємо завідувача відділенням нейрореанімації номер 2 Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова В'ячеслава Івановича Гришина. Вітаю, шановне панство. Я бажаю з вами обговорити питання до стандартів і гайдлайнів, які використовуються у нейрореанімації. Я хочу від себе додати, що наш МОЗ розрішає нам використовувати стандартні закордонні, і одним з цих сайтів, на які ссилається наш МОЗ, є сайт фундації Brain Trauma Foundation. Це провідна організація, яка розташована в Північній Америці, яка більш 30 років займається науковою діяльністю, яка направлена на лікування черепно-мозкової травми. На цьому слайді ви можете бачити, і що за 30 років вони зробили? Це гайдлайни по лікуванню дітей, потім для дорослих 4 випуска, прихоспітальний етап, ранній прогноз при черепно-мозковій травмі і хірургічне лікування. Так виглядає гайдлайн для лікування дорослої черепно-мозкової травми. Фахівцем в цьому вопросі я і є, тому ми це і будемо обговорювати. Я звертаю вашу увагу на те, що останній гайдлайн був представлений у вересні 2016 року, четверте видання. Один раз на 5-6 років виходив новий гайдлайн. Але у останньому гайдлайні ці автори сказали про те, що наукові дані накопичуються дуже швидко. І очікувати 4, 5, 6, мабуть, у випадках окремих і 7 років ми не можемо. Тому ми окремі розділи цього гайдлайна будемо додавати по мірі накопичування цих даних. І ось так це і сталося. Ця група з Brain Trauma Foundation у 2020 році випустила новий алгоритм з лікування дорослих пацієнтів з черепно-мозкової травми на основі сучасних технологій, які обумовлені використанням датчиків, які можуть вимірювати оксигенацію тканини головного мозку і внутрішній черепний тиск. Ця зустріч відбулася у Сіетлі. Це була консенсусна конференція, на якій розробили новий протокол, надсучасний новий протокол. Річ у тому, що надсучасні протоколи вимагають використання надсучасних технологій. Одна з таких технологій у нейрореаніматології – це пряма церебральна оксиметрія. На цьому малюнку ви бачите художнє зображення цього апарату. Це апарат німецької фірми Raumedic, який водночас може реєструвати внутрішньочерепний тиск в одній пробі, температуру головного мозку і оксигенацію головного мозку. На цьому і основан цей протокол. Що вони пропонують? Вони пропонують усіх пацієнтів з важкою черепно-мозковою травмою розподілити на 4 типи, 4 групи A, B, C, D, використовуючи знання параметрів внутрішньочерепного тиску, ICP, intracranial pressure, і напруження кисню у тканини головного мозку. За тригерні значення у внутрішньочерепному тиску, тобто ICP,
більш 22 мм ртутного стовба, а гіпоксія вважається менш 20 мм ртутного стовпчику. Таким чином ви розподіляєте пацієнтів на ці 4 групи. Але до того, як виділити цих пацієнтів, вам треба провести базову терапію. Базова терапія проводиться усім пацієнтам з важкою черепно-мозковою травмою. Як ви пам'ятаєте, важка травма черепно-мозкова, як правило, класична – це Глазго 8 і менш. Але безумовно, якщо пацієнт дуже швидко спускається з Глазго 14-13 балів до 10, він теж буде важким. Тому ці пацієнти усі рекомендовано перевод відділення інтенсивної терапії, інтубація, механічна вентиляція. Хочу зауважити, що ви всі знаєте, що ми інтубуємо класично пацієнтів Глазго 8 і менш. Але це вже запізно. Дуже важливо не значення, абсолютне значення по Глазго, а динаміка змін. Тобто, як я і казав, якщо пацієнт був у вас Глазго 14, може бути, майбутнє 13-12, і він швидко становиться 10-11, то не треба чекати 8, треба інтубати і вентилювати. Серійна оцінка неврологічного статусу та реакції зіниць, підняття головного кінця ліжка 30-40 градусів, седація, запобігання агітації, синхронії з вентилятором тощо, не для лікування ICP і ПТО2. Температурний менеджмент лихоманки і то, що рекомендоване втручання – це венозний центральний доступ, капнометрія, капнографія, підтримка CPP. CPP – це cerebral perfusion pressure, церебральний перфузійний тиск. За новими даними, він повинен бути не менш 60 мм ртутного стовпчику. Розглянути протисудомну терапію на протязі перших 7 днів, якщо є для цього основання. Рівень гемоглобіна не менше 70 грам на літр, уникати гіпонатріємії, дуже важливо. Оптимізація венозного повернення від голови. Я вам нагадаю, що за хвилину від голови повертається 1,5 літри крові. У хвилину. І якщо щось буде перетиснуто в вени, то це буде дуже погано. Безперервний моніторинг артеріального тиску і сатурація, яку ви можете вимірювати за методом пульсоксиметрії, не менш 94%. Що взагалі не треба робити? Це тривала інфузія манітолу, тобто ставиться на перфузор і цілу добу він вводиться. Ні, так не треба робити. Планова інфузія гіперосмолярних розчинів. Тут мається на увазі натріохлорид гіперосмолярний. Тобто програмне введення не рекомендовано. Люмбальний дренаж – це дуже небезпечно, тому що в каудальному напрямку буде зміщатися лікор і ви можете отримати вклинення головного мозку. Терапія фуросемідом, використання кортикостероїдів не рекомендовано, якщо немає показань особих. Терапевтична гіпотермія менш 35 градусів Цельсія, на жаль, не показала ефективності. Дози пропофола, які пригничують до супресії повної електроенцефалограми, не показано. Гіпокапнія ниже 30 не показана категорично, бо буде вазоспазм, буде ішемія головного мозку. Підвищення центрального перфузійного тиску вище 90 мм ртутного стовпчика теж не показано. Барбітурати для лікування гіпоксії головного мозку не показано. Гіпотермія не показана. І гіперкарбія для типу D пацієнтів, ми потім поговоримо, теж не показана. Мета нульового рівня є встановлення стабільної нейропротекторної фізіологічної базової лінії, незалежно від мозкових показників ICP і ПТО2. Заспокійливі та знеболюючі засоби
нульового рівня спрямований на комфорт і толерантність до ШВЛ, а не на лікування ВЧТ або десатурації гіпоксії головного мозку. Контроль температури спрямований на уникнення лихоманки. Відповідно до рекомендацій Brain Trauma Foundation, мінімальний поріг церебрально-перфузійного тиску становить 60 мм тутного стовпчику. Я нагадую, що церебрально-перфузійний тиск – це різниця між середнім артеріальним тиском і внутрішньочерепним тиском. Тобто та сила, з якою кров несеться до головного мозку. І таким чином, тип B. Тип B – це тип пацієнта, у якого є внутрішньочерепна гіпертензія, але не пострадала оксигенація головного мозку. Що треба робити? Підтримувати церебрально-перфузійний тиск. Якщо треба, необхідно додати седації і анальгезії. Підтримання нормокапнії на нижній границі норми. Можна дати болюс манітолу четверть чи 1 грам на кілограм. Можна дати, але або можна дати болюс гіпертонічного розчину. Ну, як правило, відсоток натрію хлориду від 3 в окремих випадках, в окремих країнах використовується 30% розчин. Но якщо перерахувати на діючу речовину, то буде однаково. Судома профілактика також показана, і якщо ви маєте можливість проводити ЕЕГ-моніторинг, то буде гарно. Далі ми переходимо до другої стадії, тип B, коли ВЧД, церебральний тиск повищений. Ми вводимо пацієнта помірну гіпокапнію, тобто ПАЦО2 32-35 мм тутного стовпчику. Можливо, вам понадобиться релаксанти. Но для релаксантів непримінна умова – це адекватно седований пацієнт. Ви не можете ввести релаксанти пацієнту, який не седований. Підвищення церебрального перфузійного тиску можна використовувати розчини, вазопресори і інотропи, чи і для підвищення. Але краєугольний камінь цієї історії – це авторегуляція судин головного мозку. Я дозволю собі вам нагадати, що судини головного мозку постійно підтримуються в тонусі, обратному тонусу артеріального тиску. Чим вище артеріальний тиск, судини мозку звужуються і підтримують постійну перфузію головного мозку. І навпаки, коли падає артеріальний тиск, судини мозку розширяються. І ось питання. Як зрозуміти, є ця авторегуляція, це вже судини мозку так пошкоджені, що вони на відповідь підвищення артеріального тиску коливаються разом з артеріальним тиском. Для цього використовуються особливі технології, які предполагають моніторування основних показників. І дуже-дуже ретельно до цього підходять і використовують індекси PRX індекс, Pressure Reactivity Index і тощо. Але це все дуже-дуже-дуже ретельно треба дивитися на це все і не більш ніж 20 хвилин. Якщо у цього пацієнта він далі погіршується, ви можете перейти до стадії 3. Ну, я зразу вам хочу сказати, що усі рекомендовані втручання у стадії 3, вони дуже небезпечні. Це фенобарбіталова або тіапенталова кома, яка титрується під контролем внутрішньочерепного тиску. Вторинна декомпресивна краніотомія. І незважаючи на те, що гайдлайнам не рекомендовано використання гіпотермії для поліпшення результатів при ЧМТ, як терапія остання, можливо використання помірної гіпертермії 35-36 градусів Цельсія методом активного охолодження. Переходимо до типу С. Тип С.
Коли у вас внутрішньочерепний тиск нормальний, але гіпоксія головного мозку є. Як ви бачите, перша стадія починається з того, що треба підвищити церебральний перфузійний тиск до 70 за допомогою розчинів, вазопресорів та або інотропів. Треба підтримувати ПАЦО2 вище 35 мм ртутного стовпчику. Якщо ПАО2 не в бажаному діапазоні, ви можете подальше підвищення ПАО2 за допомогою підвищеної фракції дихальної суміші, моніторинг електроенцефалографії. Далі ви переходите до стадії 2. Управління вентиляцією для підвищення ПАО2 до 150 мм ртутного стовпчику. Я хочу вам зауважити, що тут вже пульсоксиметрія не буде допомагати вам, треба буде вимірювати пряме вимірювання. Зниження ВЧД до порового значення нижче 22. Можна розглянути дренаж, вентрикулярний дренаж з ліквором, але вентрикулярний дренаж, не люмбальний. Углубити седацію для управління механічною вентиляцією, релаксанти у адекватно седованих пацієнтів, корекція дози вазопресорів і інотропів, базуючись на отриманих висновках. І знову церебральний перфузійний тиск. Тобто ви можете впливати на гемодинаміку, болю самредини, вазопресорів та або інотропів. І знову ми вертаємось до оцінки церебральної ауторегуляції. Ну, усі рекомендації зводяться до того, що то дуже, має бути дуже досвідчена людина. І це, як я казав, вже дуже короткий тест і дуже, дуже небезпечний. Якщо пацієнт погіршується, у цьому випадку підвищується ПАЦО2 до 45-50 мм ртутного стовпчику. Да, це гіперкарбія. Ця ідея основана на тому, що гіперкарбія може викликати розширення судин головного мозку і забезпечити більш кровоток. Але обратна сторона цієї історії в тому, що розширення судин головного мозку може призвести до підвищення внутрішньочерепного тиску. Далі розглянути нормобарічну гіпераксію до ПАЦО2 вище 150. І якщо ПТО2, тобто напруження кисню головного мозку, знаходиться нижче тригерної точки 20 мм ртутного стовпчику, незважаючи на оптимізацію ПАО2 та перфузіонного тиску, артеріального тиску, розглянути трансфузію однієї дози відмитих еритроцитів, якщо гемоглобін менш 90 грам на літр. Тип D – це найгірша ситуація клінічна, як і ВЧТ у вас повишена, і гіпоксія головного мозку. Пріоритет – протокол гіпоксії головного мозку. Ви підтримуєте ЦПТ на рівні 60-70, підвищуєте до максимум 70 мм ртутного стовпчику за допомогою розчинів, вазопресорів або інотропів. Аналгезія, аналгосідація для зниження внутрішньочерепного тиску, покращення вентиляції та збільшення ПТО2. Це абревіатура PBTO2, це Pressure Brain TCO2, напруження кисню у тканинах головного мозку. Підтримуйте ПАЦО2 більш 35, тобто норма капнія зараз. Болюс манітолу у дозіровках, яких ми вже казали. Періодичний болюс гіпертонічного раствору, вентрикулярний дренаж. Судоми, профілактика судом, і якщо ПАО2 не в бажаному діапазоні, ви можете підвищити ФІО2 і ЕГ, моніторинг.
Друга стадія, ви маєте коригувати так вентиляцію, щоб підвищити ПАО2 до 150. Для цього вам знадобиться седація, можливо, і міоплегія. Знову ж, корекція вазопресорів і нутропів, базуючих на отриманих висновок. І знову ж, рідина, вазопресори і увага до церебральної авторегуляції. Ну, то, що я вам казав, що судини головного мозку звужуються при підвищенні артеріального тиску, це є, і ви можете впливати на внутрішньочерепний тиск, якщо у вас збережена авторегуляція. Тобто ви підвищуєте артеріальний тиск, і у відповідь на це судини головного мозку звужуються. Якщо вони звужуються, то об'єм циркулюючої крові одномоментно у полості черепа зменшується. Таким чином зменшується внутрішньочерепний тиск, і таким чином підвищується церебральний перфузійний тиск. Розумієте? Це називається концепція Рознера. На ім'я американського автора Рознер. Ну і далі, те, що я вже казав, останнє, це тіопенталова кома під контролем ВЧД, декомпресивна крайня атомія, нормобарічна гіпераксія і інфузія ерітроцитів. Такий ось протокол. Якщо пацієнту стає зле одномоментно, як це розпознати? Погіршення неврологічному статусу. Що за цим стоїть? Це зменшення оцінки за шкалою Комп-Глазга більш ніж на 1 бал. Погіршення зінічних рефлексів. Асиметрія або фіксований відраз. Фокальний моторний дефіцит. Тріада Кушинга, яка вимагає негайної допомоги. Я наважився вам нагадати, що таке тріада Кушинга. Це поважний пан Харві Кушинг, американський нейрохірург, батько нейрохірургії. І він вивчав пухлини головного мозку і вивів такі симптоми, що при підвищенні внутрішньочерепного тиску внаслідок пухлини головного мозку виникають такі фізіологічні зміни, як гіпертонія артеріальна, зниження частоти серцевих скорочень і діспноя. Тобто це признаки внутрішньочерепної гіпертензії. Що треба зробити? Негайно виявити. І якщо ви маєте грижове випинання мозку, тобто дислокаційні синдроми внутрі порожнини черепа. Емпіричне лікування треба починати негайно. Це гіпервентиляція, болю з гіпертонічних розчинів. І безумовно треба зразу ж вести хворого на КТ і зробити нейровізуалізацію. І вже на цих даних ви будете ескалувати свою терапію. Причини, що може стати причиною раптового погіршення? Ну, безумовно, це збільшення внутрішньочерепного утворення, гематоми, набряк, геморагічний забій головного мозку з перифокальним набряком. Перепрошую. Підвищення ВЧД, інсульт, електролітний або метаболічний дисбаланс, супутня коморбідна патологія, фармпрепарати, печінкова або ниркова недостатність, гіпотензія, судоми, гіпоксія, інфекція, дегідратація і гіпо- чи гіпертермія. Які принципи використання цієї стадійності? При можливості використовуйте найнижчу стадію цієї терапії. Ну, таке застереження ми маємо, тому що уся наша терапія дуже агресивна. І, ну, такий парадокс, чим більш тяжкий хворий, тим більш агресивна терапія використовується. Не потрібно використовувати всі пункти в нижчій стадії для переходу в наступну.
Якщо потрібна, стадія може бути пропущена. Ну, пояснення таке. Нейрохірурги можуть прийняти рішення використовувати декомпресійну краніотомію раніше, ніж пацієнт погіршиться і прийде по всім стадіям. Я розумію, що можна сказати, що це високі технології, ми їх не маємо. Що робити нам? Ну, нам треба робити наступне. Ця група Brain Trauma Foundation розробила три протоколи. Той, що я вам розказав, який оснований на вимірюванні оксигенації мозку і внутрішньорідного тиску. Протокол, який оснований на використанні тільки внутрішньочерепного тиску, і протокол, який оснований на візуалізації та клінічному обстеженні, то, що до нас ближче. Тому що усі ці технології, вони дуже дорого коштують, і я не знаю, у кого є в Україні такі технології. У нас у лікарні ми мали такі технології, маємо, ми можемо вимірювати внутрішньочерепний тиск, але оксигенацію на даний час не можемо. І ось цей протокол, ця Brain Trauma Foundation, ці автори, назвали цей протокол CREVICE, чи CREVICE. Звідки це взагалі? Початок протоколу дослідження Treatment Intracranial Pressure без стріп. У далекому 2012 році ці дослідники з цієї організації, ну, Сіетловська група з Brain Trauma Foundation, вони поїхали до Південної Америці, в Колумбію та Болівію, і провели таке дослідження. Вони взяли дві групи хворих з ЧМТ, з важкою травмою, яких одну групу лікували з використанням датчику ВЧТ, а другу групу лікували по клінічним симптомам і нейровізуалізації. Ну, буквально стисло, результати такі. Різниці у літальності не було в однієї і в другої групи. Але я хочу сказати, що там була різниця, але якщо вам хтось захоче, він прочитає. І цей протокол у той групи, яка лікувалася по клініці і по нейровізуалізації, став протоколом CREVICE. Для ситуації без моніторингу не було опубліковано комплексного алгоритму ведення спеціального для виявлення та лікування підозри на внутрішньочерепну гіпертензію. СІЧ. Тобто заподозрена інтракраніальна гіпертензія за межами єдиного спеціального протоколу візуалізації та клінічного обстеження ICE. Ну, тобто LIOT, да, LIT, і Imagine and Clinical Examination. І от така абревіатура з'явилася CREVICE. Тобто переглянутий консенсусом протокол ICE. Тобто протокол оснований на КТ-діагностиці і клінічному спостереженні. То, що ми з вами можемо робити і робимо в нашій практиці. Ну, я зауважу то, що треба вернутися нам до фази 0, там, де усі пацієнти мають бути інтубовані і все проче, і та інше. Початкова терапія. Підозра на внутрішньочерепну гіпертензію та лікування рекомендовано за наявності одного або двох другорядних факторів. Основний критерій. Стиснутий цистерни, комп'ютерна томограма, класифікація дифузної травми Marshall 3. Зміщення середньої лінії більш ніж 5 мм, дифузне ушкодження Маршала 4. Класифікація Маршала – це класифікація КТ-ушкоджень по Маршалу, не евакуйоване масове ураження. І другорядний критерій – це моторний бал за шкалою Глазга, менш 4 асиметрія зіниць, аномальна реактивність зіниць і КТ-класифікація дифузного ушкодження Маршал 2. Тобто базальні цистерни ви ще бачите? Стиснути базальні цистерни вам кажуть за те, що стовбур головного мозку притиснутий. Но в даному випадку це другорядний критерій, тобто базальні цистерни присутні зі зміщенням структур невеличким,
або ураження високої чи зміщеної щільності менш 25 см кубічних. Коли треба починати ескалувати терапію? Погіршення нервової системи, знищення рухової по шкале Комгазга, реактивність зіниць, втрата інтервальної розвиток асиметрії більш 2 мм, двохсторонній мідріаз, новий фокальний моторний дефіцит. Ну, я можу вам сказати такий лайфхак: якщо у вас пацієнт молодий, то перше, що буде страдати, це рух по глазбу, мотори, моторна реакція. А от якщо пацієнт пожилий, похилого віку, то насамперед буде страдати мовлення. Грішеве випинання мозку, наприклад, Ріада Кушінга, я вам вже нагадував про це. Коли ще треба надпотужніша терапія, переходити на другий рівень, відсутність покращення або погіршення при контрольній КТ. І ви бачите, і третє, ви бачите відсутність прийнятої відповіді на початкову терапію. Безумовно, погіршення нервової системи вимагає негайної терапевтичної відповіді. Плюс к нульовій стадії, що треба робити? Тобто ви на базовому рівні, цього пацієнта у вас немає ні ВЧТ-моніторингу, ні ПТО2-моніторингу, і він заінтубований, вентилюється. І що ви можете зробити для цього пацієнта? Ну, дуже стисло. Це маніпуляція гіпертонічними розтворами в плановому порядку кожні 4 години. Манітол. Норма термія в середньому 37-35 градусів Цельсія. Далі ви можете ввести пацієнта в гіпервентиляцію 30-35 мл тут на вастопчику. Ну, це дуже глибока гіпервентиляція. Я нагадую, що вона може привести к спазму судин головного мозку і ішемії головного мозку. Продовжувати інфузію гіпертонічного 3% розчину, поглибшення седації. І потім вже третя стадія, декомпресивна краніотомія, великі дози барбітуратів чи гіпотермія. Ну, гіпотермія тут мається на увазі не гіпотермія до 35 градусів, а гіпотермія 37 градусів, тобто норма термія. Чого взагалі не слід робити пацієнтам з черепно-мозковими травмами, якщо у вас нема моніторингу? Кортикостероїди – це вопрос взагалі закритий. Гіпервентиляція, я вам казав, гіпотермія, фуросеміт, інфузія продовжена манітолу, люмбальний дренаж без вентрикулярного дренажу не треба робити. Профілактика епілепсії – більш 7 діб. Це якщо у вас нема якихось окремих показань до цього. І сумнівно дуже треба відноситися до міоплегії. Чому? Можливо пропустити погіршення неврологічного статусу. До чого нам треба дойти? Чого треба притримуватися? Які стандарти ми можемо вести? Ну, оці клінічні параметри повинні підтримуватися як частина ціленаправленого лікування черепно-мозкової травми. Це пульсоксиметрія 94, ПАО-2, вибачте, ПАО-2 більш 100, норма капнія 35-45, систолічний артеріальний тиск не менш 100-110 мм ртутного стовпчику. Але у вас будуть такі ситуації, коли треба вище держати артеріальний тиск. Ваш норма ICP, внутрішньоочевидний тиск, тригерна крапка 22 мм ртутного стовпчику, тригерна крапка для насичення тканини головного мозку 20, перфузійний тиск 60-70, церебральний перфузійний тиск, норма термія до 38, натрій. Дуже уважно ставтесь до натрія, він теж повинен бути у зоні норми. Коагуляція, міжнародне нормалізоване відношення менш 1,4, тромбоцити більш 75, гемоглобін більш 70 грам на літр і уровень глікемії від 4 до 10. Ну і як на кінець, що я маю вам казати, немає ніякої магічної пулі для лікування черепно-мозкових травм.
Ключом до максимального результату є увага до деталей і забезпечення доказової практики, яка надійно реалізується у всіх пацієнтів весь час. Дякую за увагу. В'ячеслав Іванович, а ми в свою чергу дякуємо вам за безцінний досвід, і я прошу залишитися ще на кілька хвилин разом із нами, враховуючи, що від наших глядачів є запитання. Таке запитання: яку медикаментозну терапію слід надавати пацієнтам після ЧМТ у вегетативному стані при виражених проявах вегетативних кризів: гіперсалівація, ознопоподібний тремор, підвищення АТ, гіперемія обличчя? Дякую за відповідь. Ви маєте на увазі, цей стан називається пароксизмальна симпатична активність. Для його лікування використовується ряд ліків, які розподіляються на поза чергою. Лінія 1, 2, 3. Першу лінію використовуються бета-блокатори, пропранолол, клоніділ, габапентін, баклофен, морфін і пропофол в крайніх случаях. Дякую за відповідь. Підсумуйте, з якою частотою ви проводите моніторинг ВЧТ пацієнтам із важкою черепно-мозковою травмою? На жаль, зараз ми обмежені в використанні датчиків, але за наявності датчиків і при показаннях завжди. Дякую. В якому режимі проводити ШВЛ при збереженому спонтанному диханні і при його відсутності? Які межі ПДКВ? Ну, це дуже складне питання. ШВЛ лікар проводить, звертаючи увагу на ті показники, які я вже сказав, кінцеві крапки, насичення киснем крові, в крайньому випадку це сатурація, капнометрія, нормокапнія, і дотримуватися концепції протективної вентиляції легень. Це дуже складна річ, тому що лікарю треба поєднати дві концепції. Концепція протективної вентиляції легень і концепція нейропротекції. Тому це дуже важко. Якщо треба лікувати легені, поєднана травма ЧМТ і травма грудної порожнини, і легень, забій легень, то треба і ПДКВ використовувати, але треба мінімізувати влияння ШВЛ на головний мозок. Це не одної години розмова. В'ячеслав Іванович, я вам дякую. Єдине, з вашого дозволу, я б запросив вас до спілкування під час нашої панельної дискусії. Я глядачам нагадаю тему, як має виглядати правильний старт терапії ЧМТ. З вашими колегами трохи подискутувати. Приблизно за півгодини. Якщо у вас буде час і бажання до нас приєднатися, ми були б дуже вдячні вам. Дякую. Дякую.